нецензурні лайки, молодой чоловік, крики та кидання камінням. Опа! Опа, ух, ти ж такий диканський, о, сильний. Так у Полтаві розважаються хлопці. Молодики бігають по гаражах, псують дахи, а на зауваження дорослих реагують агресивно. Приходять вони навмисно та вже не вперше, розповідає один з постраждалих. Їм по 15 років було. Потім ми їм зробили зауваження. Насміхалися і казали, а що ви нам зробите, а хто ви такі? Вони почали якби за нами слідкувати і бросати в нас каміння, ображати мене нецензурною лайкою, ображати мою родину. Чоловік спіймав одного з хлопців та викликав поліцію. Той виявився учнем професійно-технічного училища. Деякі зі студентів розповіли, що також бачили, як хлопець бігав на даху гаража. Це учень першого курсу, ми щойно подивилися його по базі даних. З ним буде проведений вихідний захід, буде проведений з ним. Якщо це на нього не вплине, буде проведена також бесіда з батьками. Щодо інших учнів, то нам про це розповість сам Михайло, з ким він був. Навряд чи, я думаю, що йому якийсь є сенс утаювати. Поліціянти хлопця не затримали, адже він неповнолітній. В гаражному кооперативі було виявлено неповнолітнього 2006 року народження, який зі слів заявника ймовірно вчиняв хуліганські дії. Батьки хлопця на телефонні дзвінки не відповідали, і хлопця було передано адміністрації навчального закладу. А за хуліганство патрульні неповнолітнім постанови не виписують, а лише можуть звертатися до батьків правопорушників. Полтавське телебачення, ПТВ.